Одна з найбільших таємниць української війни полягає у тому, як багато ЦРУ не знає. ЦРУ так само не впевнено щодо думок і намірів Володимира Зеленського, як і щодо думок і намірів Володимира Путіна. І оскільки російський лідер стикається з найбільшою проблемою після невдалого заколоту, агентство, тобто ЦРУ, намагається зрозуміти, а що будуть робити дві сторони, тобто Росія і Україна, оскільки президент Джо Байден твердо вирішив, що Сполучені Штати не вживатимуть жодних дій, які можуть загрожувати Росії або виживанню російської держави. Якщо Путін, звичайно, не загострить конфлікт і не поглине всю Європу новою світовою війною. В обмін на це США розраховують, що Кремль не буде ескалувати війну за межі України чи використовувати ядерну зброю. Позиція Америки знаходиться під загрозою. Оскільки заколот Євгена Пригожина, керівника групи «Вагнер», ставить питання про те, чи часом у Москві не вичерпані всі варіанти. Вітаю, друзі, я вас познайомив із вступними абзацами до тексту, який опублікований у журналі «Newsweek» під назвою «Ексклюзив. Сліпа пляма ЦРУ у війні в Україні». Текст опублікований 5 липня. Активно обговорюється в експертному середовищі, мене з кількох сторін наполегливо просили звернути увагу на цю публікацію і прокоментувати її. Я почну із назви «Ексклюзив. Сліпа пляма ЦРУ у війні в Україні». Нескладно здогадатися із заголовку, що редакція журналу «Newsweek» хотіла візуалізувати роль ЦРУ у російсько-українській війні або, метафорично висловлюючись, зняти проблему цієї сліпої плями ЦРУ у війні в Україні. Щось, звичайно, вдалося зробити. Принаймні, ми з вами дізналися от з першого речення, що ЦРУ дуже багато не знає. Але, як на мене, можливо, цього і не підозрюючи, редакція газети «Newsweek» просто показала, що у 21 столітті дуже велика проблема з доцільністю існування спецслужб. Як на мене, ЦРУ – це така сама безтолкова і непотрібна організація в 21 столітті, як і Служба безпеки України. Чому я так вважаю? Вважаю, тому що у 21 столітті фактично не залишилося жодних секретів. Технічні можливості дають змогу з'ясувати, хто що говорить, коли, в день і вночі, підслуховуючими пристроями, супутниковий зв'язок дає можливість побачити, де знаходяться війська, як вони переміщуються, хто що зібрався робити. Купа агентури, гроші працюють, можна вербувати агентів і так далі. Єдиною проблемою, яка залишається на сьогодні, це з'ясувати, що робиться у головах людей. І от, власне кажучи, в цій статті говориться, що ЦРУ не впевнено щодо думок і намірів Володимира Зеленського, щодо думок і намірів Володимира Путіна. Загалом, намагання розібратися, про що думає Зеленський і Путін, проходить рефреном у цій статті, тобто постійними повторюваннями. Я зараз підтверджу свої висновки. Протягом тримісячного розслідування «Newsweek» поспілкувався з понад дюжиною експертів і посадовців розвідки. «Newsweek» також шукав протилежні точки зору. Усі авторитетні експерти та офіційні особи, з якими я спілкувався, «Newsweek» погодилися, що ЦРУ успішно виконував свою роль у відносинах з Києвом і Москвою, переміщуючи гори інформації і матеріальних засобів, а також у відносинах з різними іншими країнами, деякі з яких тихо допомагають. Ось. І всі ці, значить, люди, з якими поспілкувалася редакція «Newsweek», не заперечували, що головним завданням ЦРУ – знати, що коїться в головах лідерів Росії та України. І для цього агентству, тобто ЦРУ, довелося дуже сильно потрудитися. Але в чому проблема? Проблема полягає в тому, що для того, щоб розібратися, що робиться у головах лідерів Росії і України, можна тільки тоді, коли ви чітко розумієте, що робиться у вашій голові.
А з огляду на те, що написано у цій статті, якщо співставити це з реаліями, які відбуваються на фронті, то ми можемо чітко сказати, що ні Джо Байден, ні Уільям Бернс не знають, що робиться у них в голові. Тобто ці люди, які не знаються, що у них робиться в голові, намагаються розібратися, що робиться в головах у Зеленського і у Путіна. Звичайно, їм це не вдається зробити. Більше того, важливий один момент, коли ви чітко знаєте, що у вас робиться в головах і що ви хочете, а по цій статті чітко видно, що люди не розуміють, що вони хочуть, то вам тоді не потрібно колупатися, длубатися в головах Зеленського і Путіна. Якщо ви чітко знаєте, що ви хочете, і у вас є зброя, і в принципі ви регулюєте цей конфлікт, фактично він став керований, то вам не потрібно длубатись у головах Зеленського і Путіна. Але цього всього немає. Значить, на що я, звичайно, хочу звернути увагу? Експерти з розвідки кажуть, що ця війна унікальна тим, що Сполучені Штати підтримують Україну, але дві країни не є союзниками. Тобто Штати нас підтримують, але ми не є союзниками. Це говорять офіцери ЦРУ. І хоча Сполучені Штати допомагають Україні проти Росії, формально вони не перебувають у стані війни з цією країною. Таким чином, багато з того, що Вашингтон робить, щоб допомогти Україні, тримається в таємниці. І багато з того, що зазвичай належить Збройним силам, а США виконується агентством, тобто ЦРУ. Все, що робиться включно з роботою всередині самої країни, має відповідати встановленим Байденом обмеженням. Значить, теж рефреном або постійними повторами тут проводиться наступна думка. Найбільше, чим стурбовані ЦРУ, Сполучені Штати і Джо Байден, це ескалацією конфлікту і виходом його за межі України. Фактично, Байден чітко говорить про те, що США і НАТО бояться Російської Федерації. Це важливо розуміти в контексті от сьогоднішнього дня саміту НАТО у Вільнюсі. І тут можна згадати Волкера, слова Волкера, який сказав, що це не Україна не готова до НАТО, це НАТО не готово прийняти Україну. І це важливо розуміти, тому що головна мета, це теж, до речі, треба відзначити всім тим, хто робить вигляд, що не розуміє головної задачі Сполучених Штатів, яка, в принципі, метафорою тут позначається. Чобіт американського солдата не повинен стати на там, землю України. І, тобто США не можуть бути втягнуті у цю війну. В принципі, про це Штати говорили з перших днів війни. Просто треба було уважно слухати. І коли ми намагаємося наполегливо вламатися в двері і в вікна у НАТО, то ми повинні розуміти, що Сполучені Штати і Джо Байден дав обіцянку своїм виборцям, що Штати не будуть втягнуті у цю війну. Це вже, ну, ми можемо говорити таке. Що я ще на що хотів звернути увагу, це ескалація конфлікту пов'язується виключно з перенесенням війни на російську територію. І Сполучені Штати дуже незадоволені, робили, роблять і будуть робити все можливе для того, щоб війна не перекидалася на територію Російської Федерації. Але чому я сказав, що Байден і Бернс, вони не розуміють, що вони хочуть, і Штати не розуміють, що вони хочуть? Тому що насправді під оцією фобією ескалації мова не йде про перенесення війни на російську територію. Під ескалацію вони вважають взагалі спротив, збройний спротив України, Російської Федерації і деокупація українських територій в головах Байдена і в головах Берна – це є ескалацією. І, власне кажучи, тому вони все ведуть для того, щоб заморозити цей конфлікт під ширмою обіцянок, що Сполучені Штати будуть допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Тільки не уточнюється, в якому статусі і як виглядатиме ця допомога. Допомагати можна стримувати заморожений конфлікт. І треба вміти читати між строчок. І, власне кажучи, цей матеріал дуже чітко показує,
що ця обіцянка допомагати нам стільки, скільки буде потрібно, це є ніщо іншим, як допомагати нам стримувати Росію на окупованих територіях і підтримувати у замороженому стані конфлікт військовою рівновагою. Тобто нам буде 20 зброї рівно стільки, щоб Росія не могла рухатися, а потім по можливості, щоб ми зрозуміли в безсенсовості взаємних перестрілок по лінії розмежування. Ну, так, власне кажучи, це все виглядає. Я ще хочу зупинитися на одній тезі, вона, як на мене, є дуже важливою, і перейти до обстрілів Краматорську. Іде таємна війна з таємними правилами, які лежать в основі всього. Звертаю увагу, йде таємна війна з таємними правилами, які лежать в основі всього. Що відбувається в Україні, каже старший співробітник розвідки адміністрації Байдена, який також спілкувався з Newsweek. Чиновник, який безпосередньо бере участь у плануванні політики в Україні, побажав залишитися анонімним для питань національної, для обговорення суворо секретних питань. Чиновник каже, що Вашингтон і Москва мають десятиліття досвіду розробки цих таємних правил, що вимагає, щоб ЦРУ відігравало надзвичайно важливу роль. Як головний шпигун, як учасник переговорів, як постачальник розвідданих, зверніть увагу, учасник переговорів, як логістик, як борець у мережі чутливих відносин НАТО і, мабуть, найголовніше, як агентство, яке намагається забезпечити, щоб війна не вийшла з-під контролю. Я щодо таємних правил і червоних ліній, які вони всі прикреслюють постійно, і про те, що Росія і Сполучені Штати, вони мають давній досвід створення таємних правил гри. Так ось щодо обстрілу у Краматорську. У мене, наприклад, після цього тексту виникає запитання, а чи не було це цілеспрямованою дією, замовленням з української сторони? Не хочеться вірити, що це зробили самі українці. Обстріляли піцерію в Краматорську. І там загинула Вікторія Меліна. І взагалі в цій піцерії була зустріч, про яку було відомо. І там збиралися активісти, які в тому числі піднімають питання зброї. І це таке, ну, жахливе припущення, але немає ніякого відношення до конспірології. Давайте ми згадаємо останній вояж Зеленського на острів Зміїний. Як безпечно він собі рухається взагалі і в Херсон приїжджає, по лінії фронту і так далі. І чомусь немає ніяких обстрілів. Як це трактувати, як не таємні правила війни? І коли потрібно, то таємні правила війни чомусь якось працюють проти людей, які критикують Зеленського. От що мені не подобається. Виглядає дуже підозріло. Для мене обстріл в Краматорську виглядає дуже підозріло. Як на мене, це спланований акт, який, власне кажучи, лягає в концепцію контролю над війною. Прибираються люди, які невигідні усім сторонам. І Сполученим Штатам в тому числі. Ну, ось такий невтішний у мене тут висновок. І на чому я ще хочу, якби, звернути увагу, на який момент. Джо Байден вирішив, що Сполучені Штати не вживатимуть жодних дій, які можуть загрожувати самій Росії або виживанню російської держави. Це щодо питання цілеспрямованої акції, провокації англосаксів проти Російської Федерації, що ця війна російсько-українська – це спланована дія для розвалу Росії і Російської Федерації. У нас навіть через оцих, після там, півтора року війни майже, є достатньо людей, які вірять у те, що
Сполучені Штати, Англосакси, Британія зацікавлені, спланували цю війну для того, щоб розвалити Росію. І до цих пір дотримуються там думки, мають таке бажання розвалити Росію. От, власне кажучи, робота журналістів журналу Newsweek зайвий раз підкреслює, що ця війна, не, більше того, вона не просто не планувалася, а Сполучені Штати і Британія ніколи не хотіли розвалу Російської Федерації. Ну, не знаю, зараз Британія мовчить. І більше того, події 2014 року були абсолютно достатніми для того, тобто 8 років для того, щоб послабити Росію санкціями, розвалити її і так далі. Але цього всього не було зроблено. Навпаки, Росія посилилася. І ми бачимо з цього тексту, що ніхто не мав таких намірів. Ну от, це важливо зрозуміти і зробити. Я хочу вже перейти до висновків. Що ми можемо, які висновки можна зробити з даної публікації? ЦРУ дуже переживає за Путіна після візуалізації слабкості після бунту Пригожина. ЦРУ клянеться, що Білий Дім не вживатиме жодних дій для підважування влади Путіна і розвалу Росії, якщо тільки Путін не переведе конфлікт на територію НАТО. Це все, що турбує Байдена. Агресивний блок НАТО боїться Росії. Україна не готова до вступу в НАТО. Так це все, ну, подається. ЦРУ переживає за перенесення війни на територію Російської Федерації, оскільки боїться ескалації, але не хоче зізнатися, що загрозу ескалації вбачає в деокупації українських територій. А за метафорою чобіт, що жоден чобіт американського солдата не стане на українську землю, насправді за цією метафорою чобіт стоять не чоботи, а зброя. Байден переживає не що солдат американський зайде на українську землю, а щоб український солдат не отримав достатньо зброї. Про це реально переживає Байден, і ми про це бачимо і знаємо. Ну, от, власне кажучи, все, що я хотів би сказати з приводу цієї публікації. Я всім дякую за увагу, дякую за підтримку каналу. Можете познайомитися з цією публікацією, хто хоче, відкривайте її у Google Chrome, і збоку ви побачите опцію Translate, переклад, і можна навіть українською мовою перекласти, досить пристойно перекладається ця стаття. До побачення, до наступних зустрічей.